Окупанти підтвердили, сили оборони помстилися за удар по бійцях. У загарбників більше сотні жертв. Що сталося? Дізнайтесь за мить, ви на Фабриці новин, я Юрій Бібік. Російські загарбники повідомили про масштабні втрати. У пропагандистських пабліках з'явилася інформація про удар по скупченню окупантів у Старобешовому, що на Донеччині. Прилетіло по загонах морської піхоти РФ. Та виявилося, що зібралися вони в одному місці не просто так. Окупанти пишуть, що у тому місці з концертом виступала російська акторка Поліна Менших. Вона хотіла розважити загони загарбників з нагоди Дня ракетних військ і артилерії Російської Федерації. Але разом із ними відправилася на той світ. За повідомленнями у пабліках, одна ракета прилетіла прямо в гримерку, інша – по припаркованих автомобілях. Інформацію про загибель Менших підтвердила одна з її учениць. Однак удар по скупченню росіян насправді виявився помстою українських військових. Детальніше про це розповів відомий аеророзвідник Роберт Броуді з позивним «Мадяр». Так от, за його словами, атаку провели ще 19 листопада. Сили оборони поцілили у скупчення 810-ї бригади морської піхоти російських окупантів. Вони були, власне, на концерті нагороджені. В підсумку, замість орденів, армія Російської Федерації отримала 25 загиблих окупантів і близько сотні поранених. Мадяр уточнив, що загарбники 810-ї бригади РФ вже не вперше стають ціллю ЗСУ і анонсував подальші удари по війську окупантів. Описана атака стала своєрідною помстою українських військових за загиблих побратимів із 128-ї бригади. На початку листопада російська армія завдала ракетного удару по розташуванню військової частини ЗСУ в одному із прифронтових сіл Запорізької області. У той момент там відбувалося шикування з нагоди Дня артилерії і ракетних військ та нагородження артилеристів. Ракета «Іскандер-М» влучила по особовому складу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, унаслідок чого загинуло 19 військовослужбовців і мирні мешканці. Також унаслідок удару були поранені, серед яких дуже багато військових. Вибуховою хвилею та уламками було пошкоджено близько 30 будинків та господарчих споруд. Наразі обставини трагедії розслідує ДБР. Примітно, що сам командир 128-ї бригади Дмитро Лисюк вижив. Справа у тому, що він запізнився на нагородження, військові чекали комбрига понад півгодини. В цей момент окупанти завдали по них ракетного удару. Лисюк прибув на місце вже після інциденту. Загалом ударів було два. Одна ракета поцілила в будівлю позаду місця забору, інша – по скупченню особового складу на вулиці. На час розслідування обставин трагедії Лисюка відсторонили від посади, і ця трагедія викликала великий резонанс у соцмережах. Її коментували експерти, міністр оборони Рустем Умєров і навіть президент. Володимир Зеленський тоді заявив, що масової загибелі воїнів можна було уникнути. Давайте послухаємо. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося. Хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Наразі розслідування трагедії ще триває. За словами Умєрова, відомо похвилинно, буквально, що відбувалося саме того дня, комісія розібралася, що призвело до загибелі бійців і як її можна було уникнути. Міністр каже, військових дійсно зібрали в дворі будинку, щоб нагородити. При цьому проігнорували усі правила маскування, а поруч припаркували більше 10 автомобілів. Цитуємо далі. У цей час в небі був російський безпілотник-розвідник. Його зафіксували. Повітряну тривогу оголосили по усій області. Військових попередили про сектор, в якому працює ворожий БПЛА. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «ракетна небезпека». На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів ужито не було. Кінець цитати. Міністр оборони пообіцяв, що усіх винних притягнуть до відповідальності. Ми простежимо за ситуацією і повідомимо найважливіше у наступних випусках. Підпишіться, будь ласка, на Фабрику новин, щоб не пропустити. На цьому я вам дякую за увагу і до зустрічі. Побачимось.